З дитиною своєю ми сиділи в хаті, я почула, що гупнуло. Схватила його, в чому був, без носочків, і побігла швидко в погріб. І сиділа, ой, такі були прильоти. Це саме страшніше для мене було, коли-небудь. Так Олена, жителька села Павлівка Білопільської громади на Сумщині, розповідає про ворожі обстріли, які їм довелося пережити. Каже, з 4-річним сином майже годину ховалися в підвалі, бо міни розривалися просто біля її хати. Дуже було страшно. Моя дитина сиділа, навіть не балакала із-за цього, що я боялася, що він взагалі може не забалакати, тому що він мовчав. Йому 4 роки, він мовчав, він не плакав, не сміявся, взагалі нуль емоцій. Вибиті шибки, вікна, вирви на землі і постійний страх за власне життя. У таких умовах нині тут живуть люди. Всі шибки були вибиті. А я що, я стара людина, що я зроблю? А воно як почало бахкати, ми скоріше до погребу скочили. А синочок мій вдома був, теж перелякався, бідняга, от і до. Наслідок обстрілу вибити 4 вікна, плюс віранда. Плюс кухня. Стекла нема, тепер вже оці, я не знаю, хоч одеяло треба позавішувати. І на городі треба щось робити, і вийдеш, і тікати не знаєш куди тоді. А це вже осколки від російських обстрілів просто в землі біля хати, показують жителі Юнаківської громади. Вікно одне розбите, прильот в стіну, опора ото лежить, провода побила. Ну, в городах повністю всіх прильотів більше 20 штук. Пошкоджені лінії електропередач, побиті опори, і це все перед опалювальним сезоном. Всі побиті провода, не знаю, коли будемо встановлювати, техніку дадуть. Тим не менш, місцеві жителі залишаються жити в обох громадах, хоч і страшно, але кажуть, вони на своїй землі. Поки не планували, бо робота, а так взагалі б виїхати би можна було, тому що гепає дуже ужасно і дуже страшно. Діти вдома, так що. Дуже-дуже страшно. Ми на своїй землі, ми нікуди не поїдемо. Хай вони входять з нашої землі, хай вони входять. Саме страшне це, щоб хлопці всі живі були. Це наші воєнні. Олена Логінова, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.